Ліна Костенко. Моя любове, я перед тобою. Моя любове, я перед тобою. Бери мене в свої блаженні сни. Лиш не зроби слухняною рабою, не ошукай і крил не обітни. Не допусти, щоб світ зійшовся клином, і не присни, для чого я живу. Даруй мені над шляхом тополиним важкого сонця древню булаву. Не дай мені заплутатись в дрібницях, не розміняй нас потички доріг, бо кості перевернуться в гробницях гірких і гордих прадідів моїх. І в них було кохання, як у мене, і від любові тьмарився їм світ, і їх жінки хапали за стремена, та що поробиш, тільки до воріт. А там, жорстокий клекіт бою і дзвін мечів до третьої весни. Моя любове, я перед тобою. Бери мене в свої блаженні сни.